Пияцтво, безлад, антисанітарія. В таких умовах проживає трирічний Михайлик. Його мати Наталя ступила на хибний шлях алкоголізму, кажуть у службі захисту неповнолітніх. Упродовж останніх 3 років сім'я Сендецьких має статус неблагополучної. На долю неповнолітнього Мишка негативно впливає неуважне ставлення та байдужість батьків. Торік комісія з питань захисту дитини вирішила позбавити Наталю та її чоловіка Павла батьківських прав. Батьки залишили малолітнього Михайлика самого в квартирі, він плакав, привернув увагу перехожих громадян, і тут же МНСники забрали дитину. Саме тоді працівники міліції і працівники медицини забрали дитину, і коли медичні працівники обстежили хлопчика, то виявили в нього двобічну вогнищеву пневмонію. Після одужання хлопчика за згодою батьків відправили в надвірнянський будинок дитини. Там він пробув майже рік. За цей час мати з батьком двічі у суді доводили своє право на виховання дитини. Спочатку в міському, потім в апеляційному. Як результат, отримали шанс на виправлення. Михайлика повернули у сім'ю. Не оставляю вже так, як було раніше, що оставила було. Пити не пів вже. Попри це, сім'я Сендецьких і надалі під пильною увагою відповідних державних служб. Їх представники вкотре навідалися до Сендецьких. Серед побаченого – хатній безлад, таргани навіть вдень повсюди. Одна з кімнат повністю захаращена газетами та журналами. Наталя визнає, такі умови сприятливими для розвитку дитини не назвеш. І у всьому звинувачує чоловіка. Я сказала, якщо в порядку це не буде, не повикидає, не позабирає, я до себе в село поїду. Я тут не буду жити так. Моя дитина не хочу потеряти. Що через мене? То, що є, то є. Більше нічого нема. Та викинеться зараз. Соціальні працівники кажуть, у таких людей немає сили волі взятися за розум, усвідомити глибину прірви, в якій опинилися. Однак сім'я Сендецьких потрохи виправляється, адже ще місяць тому в цю квартиру навіть зайти було неможливо. Ми можемо дихати чистим повітрям, порівняно чистим повітрям. Тут були такі санітарні умови, що минулого, коли ми були 3 тижні тому назад, в вересні, працівника управління освіти стало погано, вона вийшла. Сморід дикий. Сказати, що дитина зараз перебуває в належних санітарно-побутових умовах, я цього не можу сказати, тому що тут антисанітарії. За 3 тижні представники соцслужб знову навідуються до Наталі та Павла. Вони пообіцяли, за цей час викинуть увесь непотріб і доведуть квартиру до ладу. І хоча захисники прав дітей чують це 3 роки поспіль, як кажуть, маму, як і вітчизну, не обирають. Чи буде подолано побутове неблагополуччя, від якого страждають і діти, залежить не лише від державних служб, а й від людей, які живуть поруч і є свідками того, що відбувається. Оксана Середюк, Андрій Шкварла, новини на Вежі. Що це таке?